Сьогодні наш край разом з усією Україною вшановує трудівників полів та ферм. Усіх, хто присвятив своє життя сільському господарству. Низький уклін та сердечні вітання працівникам і ветеранам цієї багатогранної сфери адресує голова Закарпатської обласної профспілкової організації працівників агропромислового комплексу України Ганна Павлівна Кулик. Закарпаття здавна славиться своїми хліборобськими традиціями, щирими та працьовитими людьми, які з року в рік забезпечують стабільне функціонування агропромислового комплексу області, йдеться у привітанні. Хлібороби, агрономи, тваринники, овочівники та садоводи, виноградарі добре усвідомлюють свою роль у розвитку суспільства та зміцненні нашої економіки. За останні роки село зазнало значних перетворень. Тут активно впроваджуються новітні технології та сучасні форми господарювання. Хоча сьогодні, на жаль, ще залишається багато невирішених питань, як виробничих, так і соціальних. Це низька заробітна плата, нестабільна зайнятість, слабка соціальна сфера, гостра демографічна ситуація. Та профспілкова організація не стоїть осторонь, проводить активну роботу на всіх рівнях, щоб ці негативні явища звести до мінімуму. А нині ми щиро дякуємо вам за щоденну невтомну працю, за терпіння і вірність справі вашого життя. Бажаю вам здоров'я, сили, мудрості і витримки, рясних врожаїв і вагомих життєвих здобутків. Нехай у ваших домівках завжди панують добро і достаток. Дзвонить дитячий сміх, а на столі і в будні, і у свято буде свіжий, духмяний хліб. Щедрих Божих благословінь вам!